Небезпека згори. Через різкі зміни температур на ужгородських будинках виросли бурульки. У будь-який момент вони можуть впасти з даху на голову перехожих, а це від кількасот грамів до кількох кілограмів льоду. Думки мешканців обласного центру із цього приводу діляться 50 на 50. Хтось вважає бурульки за серйозну небезпеку, дехто ж ставиться до них байдуже. Дуже боюся і думаю, Боже, чому то не уберуть? Чому не постараються люди, поки зараз обіцяють, що будуть морози? Дуже висять багато, а зараз нульова температура, то дійсно може падати. Да, ми в курсі. Так що ми в курсі і бережемося, подальше да. Стараємося. У Ужгороді немає такої зими, щоб звертати увагу. Я й не хожу далеко, лише на проспекті. В Ужгороді якось не відчуваю. У Львові, коли навчався, то було так страшнувато. Там дійсно то була проблема. Її вирішували. У міській раді нас запевнили, що дали вказівку всім ужгородським жрерам позбутися бурульок. Комунальники кажуть, щодня ведуть активну боротьбу із замерзлою водою. Зокрема, постійно розігрівають і звільняють від льоду водостічні труби. Крім цього, вже четвертий день збивають бурульки зі стріх і балконів. Єдина перешкода – те, що не всі мешканці будинків впускають працівників жреру до квартири. Заходимо в квартиру, стукаємо до мешканців, просимо, щоб вони нас запустили. Це от все позбивати. Другого виходу немає, доступу немає, щоб збити сусульки. Але не всі пускають? Не всі запускають, так. А кран замовити? Не пробували ще замовляти. Попри роботу комунальників, в Ужгороді через нестійку погоду щодня виростає все більше бурульок. Остаточно ця проблема зникне тільки з приходом тепла. Тож поки що мешканцям міста слід бути особливо обачними і не ходити під стріхами будинків, щоб уникнути небезпеки.